Зручно та безпечно. У Вінниці встановили перші антиковідні кулі «Сотадоум». Прозорі сфери розмістили на літньому майданчику одного з ресторанів. Одночасно всередині може прибувати до 6 гостей з однієї компанії. Відтак, ризик зараження коронавірусом зменшується в рази. Адже після кожного відвідувача кулю ретельно дезінфікують. Такі сфери вже набули популярності за кордоном. Однак виготовляє їх вінницька компанія. Більше розкажемо у сюжеті. Затишно, комфортно, а головне – безпечно. На літній терасі одного з вінницьких ресторанів з'явилися антиковідні кулі. Встановили їх для того, щоб захищати відвідувачів від зараження COVID-19. Вінничанка Олександра працює поряд із закладом, тож прийшла сюди на обідню перерву. Каже, що відчуває себе тут в безпеці, адже не контактує з іншими відвідувачами. Я знаю, що зі мною, іменно біля мене, ці люди, в яких я впевнена, наприклад, їх тут небагато, тим більше ізольоване приміщення таке. Не відкрите, де багато людей ходять, і місце гарне. Відкривається вигляд на місто, все. На літньому майданчику ресторану встановили дві такі кулі. В одній може розміститися до 6 людей, але лише з однієї компанії. Замовлення відвідувачі передають за допомогою телефону. Відтак офіціант лише приносить та забирає замовлення у гостей. Після кожного відвідувача кулі дезінфікують, тож ризик заразитися інфекцією мінімальний, розповідає менеджерка закладу. Це створено для того, щоб компанія була повністю відгороджена від всіх, вони були тільки самі в цьому місці, щоб не було заражень від інших людей. Ми стараємося після кожного відвідувача це все робити, дезінфікувати, для того, щоб наступний міг зайти і був впевнений, що там немає ніякої інфекції. Також у них стоїть система вентиляції, яка запускає свіже повітря, тобто і все рівно провітрює. Ці прозорі куполи мають назву «Сотадом». Їх виготовляють на одному з вінницьких підприємств. До сьогодні такі кулі відправляли за кордон. Перший відправили у Лондон для святкування весілля. Відтепер же такі пластикові будиночки з'явилися і у Вінниці. Поїхав один в Америку, в Австралію, потім більш Європа і от Україна також. І нам вдалося встановити в рідному місці. На виготовлення одного найменшого куполу потрібно близько 3 тижнів, розповідають на підприємстві. Ми переважно виготовляємо з європейського британського полікарбонату. Там є ультрафіолетовий захист. Також ми придумали систему циркулювання повітря, там є вікна, які можна відкривати, якщо є необхідність, їх також можна отопити, можна зробити додаткове кондиціонування повітря. Ціна одного куполу стартує від 50 тисяч гривень. Ціна залежить від розміру будинку, кажуть розробники. Також додають, що їх можна використовувати у будь-яку погоду, адже полікарбонат міцніший за скло та стійкий до температур. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».